Полудень за Києвом. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Троє військових поранені після неспокійної доби на Сході. Бойовики дедалі частіше застосовують важке озброєння. Опівночі околиці Павлополя обстріляли з переносної реактивної установки «Град». Напруженою залишається ситуація в районі Авдіївської промзони. Вже котру добу поспіль російські найманці обстрілюють околиці міста з потужних мінометів і гранатометів. Бойовики з мінометів різних калібрів декілька разів били по наших укріпленнях на підступах до Кримського та Троїцького. Крім того, ввечері під гранатометним вогнем опинилися українські війська у районі Новоолександрівки та Новозванівки. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 33 рази порушили перемир'я. Щоразу наші військові вогневою перевагою примушували бойовиків до тиші. Нашим солдатам доводиться боротись не лише з ворогом, а й з вогнем. Після обстрілів бойовиків часто виникають займання, і окрім армійців, гасити їх нема кому. Рятувальники дістатися на передову не можуть, тож військові змушені самі зупиняти вогонь, щоб він не дістався населених пунктів. Міни, гранати, запалювальні кулі. Бойовики знову поливали позиції армійців по лінії фронту з північних околиць захопленого Донецька. Обвуглений стовбур – усе, що залишилося від дерева після обстрілу промзони, крайньої позиції до супротивника. Прилетіло, загорілося. Почали тушити, тушили довго, щоб не загорілося далі. Стрілкотня роботи, не дають потушити. І так, кожен день. З утра до вечора. Гасити пожежі від обстрілів піхотинцям довелося в районі 4 населених пунктів. Туди, куди відмовлялися їхати рятувальники, доїжджали армійські водовозки. Підключаємо цей інструмент, нам подає воду під давленням, бронзбой з'являється. Такий інструмент наш. Тушить пожари. Без привезеної води вогонь не стримали б, і він міг би перекинутися на житлові квартали. Ярослав себе героєм не вважає, хоч піхотинцеві довелося 4 рази повертатися під обстрілами на нульові позиції Авдіївської промзони. Пожарка приїхала, ця Авдіївська, не поїхала. Нам прийшлося наказ прийшлося виконувати. Потушили. Не зменшуючи швидкості, через загрозу обстрілу Ярослав розвозить по позиціях авдіївським захисникам таку необхідну під палючим сонцем воду. Оце так і працює. Останнім часом бойовики посилили натиск. Цю ділянку фронту використовують як полігон, відряджаючи все нових найманців, каже командир. Уже 10 місяців безуспішно противник намагається придушити піхотинців, тому й кидає сюди основні сили. Це 11-й полк «Восток». Але тут на промзоні вони так як несуть великі втрати постійно. Є люди зі спеціальних підрозділів. Уже кілька днів ворог застосовує і нове озброєння. Армійці поки що не можуть визначити, що це. Але радіус ураження значно більший, ніж у міни 120-го калібру. Зараз є щось такого новенького. То, що прильот єднається з таким вибухом, так як рве ТМ протитанкову міну. Виходу не чутно. Чутно тільки прильот. Еквівалент вибуху більший. Перемир'я бойовики порушують і вдень, і вночі. Доки перебували на позиції, довелося двічі ховатися від розриву мін. Це вже прилетіло, так що моє стати. Інна Томіна, Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Терентьєв. З Донецької області. Новини. Телеканал «Інтер». Псевдомінера шукають у прифронтовому Краматорську. Напередодні анонім повідомив надзвичайників, що поблизу одного з міських мостів закладено вибухівку. На місце виїхали правоохоронці, вибухотехніки і кінологи. Втім, інформація про бомбу не підтвердилась. Рух через міст вже відновили. Стрілянина у спальному районі столиці. Напередодні ввечері на Троєщині стався конфлікт за участі нардепа Сергія Мельничука, колишнього комбата батальйону «Айдар». За однією з версій, не поділили приміщення дитсадка. За словами активістів, першим вогонь відкрив охоронець нардепа. Пізніше у мережі з'явилося відео цієї сутички. На ньому видно, що постріли лише більше розлютили місцевих. Вони почали бити вікна і проколювати колеса автівки, в якій сидів Мельничук. Выходи, стреляй! Выходи, стреляй!
Да. Охорона Сергія Мельничука застосовує. На Хмельниччині пенсіонер знайшов на своїй дачі цілий арсенал зброї. Величезна камуфляжна сумка з вибухівкою, гранатами, пістолетами, рушницею лежала просто посеред двору. Експерти усе вилучили і віддали на експертизу з'ясовувати, чи була задіяна зброя у злочинах. Тепер правоохоронці шукають, хто підкинув сумку на подвір'я пенсіонеру. Глянув сумка. Отака. І глянув отак. Большая. Открываю, гляжу, пистолета видно. Ну, я думаю, что детские, да? И вот этот маленький пистолет я взял, думаю, что-то такое не то. И сразу положил на место. Було виявлено вибухом небезпечні речовини, а саме предмет зовні схожий на тротилову шашку по 200 грам у вигляді двох пакетів, гранату РГД-5 в розібраному стані. Загадкова смерть військового моряка у селі під Одесою обростає новими обставинами. Тіло матроса знайшли його односельчани з ознаками насилля. Та слідство вважає, що чоловік отруївся алкоголем. Після того, як місцеві жителі із Мєщини легалас, експерти провели повторний розтин. Його результати для всіх стали шоком. Село Єгорівка прощається з Арсланом Шейховим. Матрос військово-морських сил «Атовець» загинув минулої п'ятниці у свій 33-й день народження. Попрощатися з ним приїхали й товариші по службі. Загибель Арслана стала для них потрясінням. Він не мог обидіти нікого взагалі. Я взагалі не можу зрозуміти, як він знайшов життя. У вбивстві Арслана місцеві підозрюють колишнього міліціонера Володимира Злого. Того вечора матрос кудись із ним поїхав, а пізніше бездиханне тіло військового знайшли односельці. Спочатку судмедексперт встановив, зламане одне ребро, у другому тріщина. Але ось після повторного розтину з'ясовується, зламано 11 ребер, розповідає відчим покійного. Було півтора ребра, да, поломаних, вважайте так, з тріщиною, да? А стало 11. І що, то не видно при вскритті? Ну як, я теж не розумію. Написав отруєння невідомою речовиною. Він говорить, так положено. Отруєння алкоголем у поєднанні з якоюсь токсичною речовиною. Наразі основна версія загибелі Шейхова. Остаточні результати повідомлять за 10 днів. При цьому в поліції кажуть, 11 ребер були не зламані, а лише пошкоджені. Знову таки, нібито за участі того самого Володимира Злого. Як пояснили експерти, це здавлювання, тиск. Як пояснив підозрюваний, він намагався таким чином повернути до життя людину, намагався робити йому штучне дихання, здавив йому грудну клітину. При цьому, за словами родичів, експерти розглядають версію смерті внаслідок больового шоку. Ось як прокоментував це сільський лікар, який першим оглядав тіло Арслана. Больовий шок виникне в будь-якому випадку при переломі 11 ребер. Це дуже болезнена річ. Явні розбіжності в результатах першої і другої судмедекспертиз, сплутані свідчення Володимира Злого, а ще його зв'язки в правоохоронних органах і факти про те, що всі бешкети сходили йому з рук. Усе це змушує жителів Єгорівки сумніватися в тому, що розслідування буде об'єктивним. Даніл Снісар, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини. Телеканал «Інтер», Одеська область. На Львівщині після банкету семеро людей потрапили до лікарні, серед них 4-річна дитина. Усі вони гуляли на весіллі у кафе в селі Ясенівці Золочівського району. Після свята почали скаржитись на сильний біль у животі, блювоту і високу температуру. Що спричинило отруєння, лікарі ще не з'ясували. У кафе інцидент коментують неохоче, мовляв, половину страв принесли сім'ї молодих. Зараз у кафе проводять перевірку. Стан хворих був середньої важкості, зразу розпочати інтенсивне лікування. На сьогоднішній день стан хворих є стабільний, у багатьох вже спала гарячка, зменшились болі в животі і проводиться подальше їх лікування. Хамство під час виконання службових обов'язків. На Кіровоградщині водій записав на відео зухвалу поведінку патрульних. Вони забороняли себе знімати і навіть били чоловіка по руках. Це відео потрапило в мережу, і в поліції своїх співробітників впізнали. Що їм за це буде, дізнавалися наші кореспонденти. Будеш дивитися на себе в інтернеті. Дорожнім контролі. Себе побачиш. Ні, що це таке? Це відео виклав в інтернеті один з користувачів соцмереж. Поліцейські зупинили легковик із причепом. Мовляв, почастішали крадіжки металу, тож усі підозрілі машини перевіряють. Водій знімає дії поліцейського на телефон. Той намагається вирвати гаджет.
Я маю право зібрати. Ви при виконанні зараз. Я маю право вас знімати. У вас такого права немає. Хто він такий? Документи. Вже вам номер значка, бистро. У обласній поліції нам підтвердили на відео капітан поліції Геннадій Матковський, поруч напарник Олександр Залевський. У правоохоронних органах не перший день. Матковський 10 років, Залевський 16. Обидва успішно пройшли переатестацію і тепер служить у роті реагування патрульної поліції області. За фактом хамства розпочато службове розслідування. Дані працівники відсторонені від виконання службових обов'язків. За результатами перевірки даним поліцейським може загрожувати після дисциплінарне стягнення. Про звільнення не йдеться, кажуть у поліції. Немає підстав. Найбільше, що загрожує патрульним – штраф. Поліна Спасенко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. Про допомогу просять батьки трирічного Ярослава Чижевського. У хлопчика пухлини у кістковому мозку. Сьогодні в нього почався третій курс хіміотерапії. Попереду життєво необхідна трансплантація за кордоном. Щоб назбирати потрібну на операцію суму, у батьків єдина надія – ми з вами. Останнім часом тато Ярославчика обіймає дуже рідко. До відділення інтенсивної хіміотерапії його не впускають. Там з дитиною тільки мама. А через невтішні аналізи лікарі забороняли малюкові навіть з палати виходити. Де папа? Там нету папи, тут нету папи. 3 місяці назад бачив, в другому відділенні ми були. А так я його теж тільки в окошко або вайбер, ватсап. А які мультики ти любиш? Смішарики. Смішарики. Трирічний Ярослав постійно щось щебече. Мама каже, її довгоочікуваний синочок говорити почав у лікарні. Тут діти дуже швидко дорослішають. Може, йому ще легко справлятися в лікарні, в зв'язку з тим, що ми лежали 2 тижні до цього в лікарні. Лежали з отітом, там ми більше робили, ніж тут, там постійно уколи були. То тут как бы, нічого не колять, то поставлен катетер підключичний і все капається через катетер. Півроку тому Ярослав захворів на отит. Лікування не дало бажаних результатів. Потім численні аналізи і врешті діагноз, як грім серед ясного неба. Гостра мієлоїдна лейкемія – пухлини у кістковому мозку. У нього залишилося проведення 2 блоків цитостатичної терапії. І далі в об'ємі лікування він має отримати трансплантацію від ашля-ідентичного неродственного донора. К сожалению, такой тип трансплантации не проводится в нашей стране. У них времени очень мало. Зробити операцію погодилися у Веронській клініці в Італії. На попереднє обстеження батьки вже витратили 5 тисяч євро. Необхідно ще 120 тисяч євро. Усі, хто міг, з рідних вже поділилися своїми заощадженнями, але необхідної суми назбирати не вдалося. Тому остання надія на допомогу небайдужих. Навіть подумати, ну, реально не розумієш, де таку суму можна заработать, взять. Пап, у нас меньше 3 місяців осталось, да, зайка? Можно мне еще сейчас, сейчас пойдем. В середине октября мы уже должны как бы лежать в клініки італіянської, ну, щоб не було рецидиву. До хвороби хлопчик дуже хотів у садочок. Збирався потрапити в групу разом зі своїми друзями, з якими грався на майданчику біля дому. Але тепер ледве згадує імена одноліток. Єдина розрада на лікарняному ліжку – мультики і відеозв'язок з татом щовечора. Анна Демиденко, Іван Єрмаков, новини телеканал «Інтер». Якщо ви можете допомогти батькам Ярослава назбирати 120 тисяч євро на операцію, реквізити їхнього банківського рахунку ви бачите зараз на екрані. Також усю інформацію можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». Північна Корея могла виробляти ракети без українських технологій, заявляють у розвідці Сполучених Штатів. Мовляв, КНДР не залежить від імпорту ракетних двигунів і в змозі виробляти їх самотужки. Про це повідомляє Reuters із посиланням на власні джерела в американському розвідвідомстві. Нагадаю, раніше видання The New York Times написало, що успіх запусків ракет Північною Кореєю став можливим завдяки закупівлі двигунів на чорному ринку, ймовірно, з українського заводу. Із офіційним коментарем напередодні виступила речниця Держдепартаменту США Гезер Науерт.
У минулому Україна заблокувала передачу чутливих матеріалів до держав, які викликали у США серйозні занепокоєння. Сполучені Штати мають гарні, міцні взаємини з Україною. Ми не даємо коментарів щодо даних нашої розвідки. Як вже було зазначено, Україна має сильний авторитет як країна, яка дотримується режиму нерозповсюдження означених матеріалів, зокрема і до КНДР. Якщо Вашингтон знову розширить санкції проти Ірану, Тегеран розірве угоду щодо своєї ядерної програми. Про це заявив президент країни Хасан Рухані під час виступу у парламенті. Такі погрози посол США в ООН Нікі Гейлі назвала намаганням взяти світ у заручники. Мовляв, Тегеран має відповісти за запуск ракети і підтримку тероризму у світі. В Ірані ж продовжують переконувати, що ракети призначені для оборони, ядерної угоди не порушують. Тим часом ізраїльські ЗМІ поширили інформацію про те, що Іран будує у Сирії завод для виробництва ракет дальнього радіусу дії. Повідомлення підкріплено супутниковими знімками, на яких видно ділянку біля прибережного міста Баніас на північному заході Сирії, де нібито триває будівництво. В Ірані цієї інформації не коментують. Греція звернулася до ЄС по допомогу у боротьбі з пожежами. Вогонь вирує на північному сході країни вже четвертий день поспіль. На боротьбу з ним кинули 3 пожежні літаки і 6 вертольотів, але навіть цієї техніки недостатньо. На сьогодні нарахували щонайменше 55 осередків займання. Згоріли десятки житлових будинків. Полум'я не вдається локалізувати, бо заважає сильний вітер. Щонайменше 175 людей загинули через масштабні повені у Південній Азії. Найбільше постраждав Непал. Там жертвами стали 115 осіб, і ще 38 зникли безвісти. Майже 50 тисяч будівель затопило. Понад 500 000 жителів покинули свої домівки в Бангладеш. Там вода зруйнувала мости, розмила дороги і затопила залізничні колії. А в Індії 200 тисяч людей евакуювали до тимчасових таборів. На острові Балі школярам влаштували тренування на випадок цунамі. 500 000 дітей після звуку сирени мали спочатку сховатися під партами, потім швидко та організовано залишити школу і перебратися у безпечніші місця. Так місцева влада сподівається вберегти місцевих жителів під час катаклізмів. 2004 року від цунамі після потужного землетрусу в індонезійській провінції Асех загинуло понад 150 тисяч людей. У Нідерландах 2 підозрюваних у забрудненні яєць фіпронілом залишили під вартою ще на 2 тижні. Підозрювані очолювали компанію, яка цим хімічним засобом дезінфікувала курники на птахофермах. Обвинувачення підозрює, що директори знали, що ці речовини заборонені в Європі, проте свідомо від них не відмовились. Забруднені яйця виявили у 18 країнах. Збитки фермерів через яєчний скандал уже сягнули 150 мільйонів євро. А от у бельгійському місті Мальмеді брудних яєць не бояться. Там просто в центрі міста на багатці приготували гігантський омлет і частували ним усіх охочих. Кухарі запевняють, що всі продукти для людей безпечні. Чи припала до вподоби страва містянам, дивіться самі. Таку гігантську яєчню всесвітнє братство лицарів велетенського омлету Бельгії смажить щоліта, ось уже 22 роки поспіль. Цьогоріч, незважаючи на яєчну лихоманку в Європі, традицію в місті Мальмеді вирішили не скасовувати. Зранку тут просто посеред площі розпалили багаття, а потім трактором привезли сковорідку діаметром 4,5 метри. Організатори кажуть, яйця на вміст шкідливих речовин перевірили, і вони виявилися повністю безпечними для людей. Ми працюємо із цим постачальником яєць уже 27 років. Він постійно перевіряє продукт згідно з усіма важливими стандартами. Ніколи не було жодних проблем. Це найчесніша фірма з усіх. Тому насправді ми не надто переймаємося цим. За день кухарі готують 2 омлети з 10 тисяч яєць, а також 25 кілограмів бекону і 8 кілограмів спецій. Страву називають яєчною дружби, адже спільне куштування неабияк зближує людей. До того ж, омлет завжди роздають містянам безоплатно. Організатори непокоїлися, що цього року прийде небагато відвідувачів. Щоправда, не через заражені фіпронілом яйця, а через дощ. Та дарма, наприкінці свята від яєчні не лишилося й сліду, попри те, що чимало жителів Мальмеді таки відмовилися спробувати бодай шматок. Незважаючи на яєчний скандал, ми прийшли сюди. Це дуже смачно. Сьогодні у світі так багато проблем, що заражені яйця, здається, не така й вагома проблема.
Вважається, що традиція смажити велетенський омлет походить із часів Наполеона. Він так полюбляв цю страву, що наказав великими порціями готувати її для своїх солдатів. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». На півдні Єгипту вивели поховання зі стародавніми гробницями. В провінції Ельміні археологи пробили скелю і знайшли там два склепи. З першого дістали 4 саркофаги. На верхній плиті кожного з них зображення людських облич. В іншій гробниці було кілька могильних ніж, зокрема для дітей. Вчені припускають, що знахідці щонайменше 2000 років, і вона є частиною великого кладовища. У Мінську старі заводи перетворюють на популярні місця для відпочинку. Зовні замість сірих стін яскраві графіті, а всередині – сучасні кав'ярні, мистецькі галереї і центри для занять фітнесом та йогою. Таку ідею взялися втілювати місцеві підприємці. Це культурний хаб, це хаб креативних бізнесів від IT-технології до бізнесів на стикі між культурою і технологією. І це такое посольство современных процессов, происходящих во всем мире в Минске. Да? По сути, такое посольство будущего. Відродити легендарного Елвіса Преслі вирішили у Сполучених Штатах. До 40-ї річниці смерті короля рок-н-ролу влаштували конкурс його двійників. Що потрібно, щоб стати копією Елвіса, дивіться далі. Перед тим, як вийти на сцену, Меттью розігріває голосові зв'язки, робить бездоганну зачіску і мейкап. Усе це, щоб стати викопаним Елвісом Преслі, кумиром із дитинства. Рівно через 40 років після смерті короля рок-н-ролу Меттью з молодшим братом приїхав до Мемфіса взяти участь у конкурсі на найкращого двійника славнозвісного Елвіса. У 50-ті роки минулого століття саме в цьому місці співак зробив свої перші музичні спроби, а також створив непідробний стиль в одязі. Мене навіть у школі дражнили за те, що я люблю Елвіса. Завдяки цьому я нажив багато друзів, але й багато ворогів. Поборотися за звання найкращого двійника Преслі може чи не кожен охочий із будь-якої країни світу. Усі конкурсанти змагаються в групах, залежно від віку чи рівня музичної підготовки. Журі оцінює насамперед якість вокалу. Не менш важливе і вміння триматися на сцені та зовнішня схожість з Елвісом. Нам не складно співати. Ми постійно слухаємо пісні Елвіса в машині. Їдеш на роботу, слухаєш, повертаєшся, слухаєш і таким чином постійно тренуєшся. Конкурс проводять щороку в серпні під час так званого тижня Елвіса Преслі у Мемфісі. У цей час сюди з'їжджаються тисячі фанів і віддають шану творчості короля рок-н-ролу. Звичайно ж, більшість із нас не могла побачити співака особисто, тож це чудово, що вони намагаються відтворити його зовнішність, голос, манери. Я знаю, що це не Елвіс, але цікаво пофантазувати, як він міг виглядати. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 43 Елвіси. Організатори кажуть, доки люди ним цікавляться, пам'ять про Преслі житиме. Віталій Кушмурук, новини, телеканал «Інтер». Просто зараз ми починаємо готувати для вас свіжий випуск новин. Він вийде в ефір о 17:40, тож вдалого дня і до зустрічі ввечері.